для того, щоб депутати побачили, що аеропорт, тобто колектив аеропорта, хоче, аби вони проголосували за виділення на наш баланс техніки з аеропорту Бориспіль на безоплатній основі. Тобто це просто подарунок, можна сказати, долі у наших реаліях. Бо купувати нову техніку – це дуже затратно, це дуже великі гроші потрібні, а тут віддають безоплатно. Йдеться про 83 спеціальних машини та прилади різного призначення, адаптовані спеціально для аеропортів. Під час минулої сесії, тиждень тому, 25 вересня, за прийняття техніки на баланс комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» не проголосували. Не вистачило 2 голосів. Сьогодні питання винесено на голосування повторно. Рішення прийнято. Дякую. Піронні автобуси, снігоприбиральна техніка, пожежна, металодетектори тощо. Оціночна вартість майна, що передадуть, близько 50 мільйонів гривень. На передачу необхідно було 3 погодження від різних установ. Там згода власника, куди ми приймаємо, і згода профільного міністерства. Міністерство погодило, Бориспіль погодив, тепер сьогодні обласна рада погодила, ми беремо рішення про те, що дали згоду, і їдемо забирати техніку в Бориспіль. Я маю надію, що з наступного тижня вона почне поступати в Миколаїв, тому що нам її перевозить, що йде самоходом, а що не габарит, не будемо вести на тралах, тому маю надію, за 2 тижні закінчимо. За передачу цього майна проголосували всі 33 депутати з 33 присутніх. Ця кількість – мінімум, необхідний для кворуму на засіданні сесії. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.